Новий прозорий офіс розташувався у приміщенні колишньої аптеки на вулиці Перемоги, 10Б. На реконструкцію приміщення з міського бюджету за 3 роки витратили понад 4,5 мільйони гривень. Ще майже 3 мільйони на комп'ютери і меблі за урядовою програмою створення прозорих офісів виділило Міністерство соцполітики, сказав міністр Андрій Рева, який приїхав на відкриття. У новому офісі на вулиці Перемоги, 10Б, у Хмельницькому надаватимуть 84 послуги населенню. Загалом планують обслуговувати понад 25 тисяч людей. До 20 хвилин у черзі. Так одночасно прийматимуть до 30 відвідувачів. На першому поверсі в нас знаходиться сектор очікування, облаштований дитячим куточком. Є сектор заповнення заяв, є стійка інформатора, забезпечено електронною чергою. Інформатор буде надавати першу консультацію відвідувачам та допомагати зробити електронний запис на чергу. На першому поверсі в нас є кабінети, які будуть безпосередньо приймати відвідувачів, приймати заяву, надавати консультації, необхідні документи. Другий поверх у нас облаштований під опрацювання, відповідно вже винесення рішень щодо призначення усіх видів соціальних допомог та житлових субсидій. Вибираємо прийом документів. Ще консультація, потім вже з документами. Вам вибиває талончик, да, і відповідно на табло. Той самий день. Да, той самий день. Да. Попередній запис буде пізніше. Да. Ну, переважно людина, якщо приходить на консультацію, буде приймати 5 спеціалістів. Я поновлюю, то так не треба приходити, я зроблю і чекаю. Да. Так, на так, табло. Так. Спокійно підійшла, записалася, взяла талончика, сижу, чекаю на табло і заходжу спокійно. Жителька мікрорайону Заріччя Тетяна Веселовська прийшла, аби оформити субсидію. Може, вийде, щоб оформити субсидію, бо мені субсидії не дають, бо в мене є заборгованість. Як 1809 гривень потеплує заборгованість, я не зможу її заплатити, бо в мене пенсія 1503 гривні. Допомога 1452 гривні. Я не в змозі я потягнути, бо в мене дуже багато грошей йде на лікарню. Новий центр соціальних послуг наразі єдиний такий у Хмельницькому. Саме такого складу офіс, де є електронне табло, де є екран, де висвітлюється номер черги, вікно спеціаліста, він є перший. Але в кожному мікрорайоні міста, на Тернопільській, біля першого автовокзалу по вулиці Шевченка, цей офіс, на Зарічанській. Є офіси, які теж дають можливість людям звернутися до працівників соціальної сфери і отримати соціальні послуги щодо призначень різних видів соціальних допомог і консультаційно-роз'яснювальну роботу. Тому, я думаю, це є перший офіс, але в перспективі ми бачимо позицію Міністерства соціальної політики і міського голови, що саме офіси, які вже діють, вони будуть переобладнані в сучасних умовах. Центри соціальних послуг у форматі прозорого офісу планують створити у 8 містах та 8 тергромадах різних регіонів України. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.